На боротьбу з хворобою століття цукровим діабетом разом з новими глюкометрами. Півтисячі приладів для вимірювання концентрації глюкози в крові Тернополю передала благодійна організація «Шлях до майбутнього». У рамках програми «Контролюй свій цукор». Чиновники обіцяють поділити їх справедливо. Загалом нам передали 500 препаратів. Відділом охорони здоров'я прийнято рішення, що частина препаратів десь в межах 15-20 залишиться в кожній з лікарень, а решта буде по списку роздана тим людям, які хворіють на дану хворобу, для того, щоб їм використовувати в своїх цілях безпосередньо тоді, коли їм буде потрібно. А потреба немала, кажуть медики. В Україні, як і в Європі, загалом цукровим діабетом хворіє близько 4% населення. Більше 6 тисяч в місті Тернополі хворих на цукровий діабет. З них 1000 – це хворі першої і другої категорії, тобто важкі хворі, які, власне, потребують регулярного контролю цукру. Це для таких хворих і якраз передбачаються ці апарати. Це приблизно половина від потреби, але враховуючи, що добра половина сьогодні мають власні, я думаю, що це задовільнить в основному потреби міста Тернополя. Глюкометри передадуть хворим за допомогою соціальних служб найближчим часом, запевняють чиновники. Враховуватимуть важкість хвороби, наявність супутніх патологій, соціальний статус. Користуватись такими приладами дуже просто, пояснюють представники виробника. Великі, чіткі цифри, не треба вводити ні код, немає преднастройки, просто вставляється тест полосочкою, і він готовий до використання. Производитель уже позаботился, выставил время и дату. Видите, у него, кстати, есть подсветка экрана тоже, что удобно. Считает он за 6 секунд, 500 результатов в памяти.